46-й міжнародний турнір з вільної боротьби «Чорне море» пройшов в спорткомплексі Одеської юракадемії. Дані змагання продовжили калейдоскоп спортивних подій, які проходять у нашому місті за підтримки лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Вчора ми відкривали чемпіонат області по пляжній боротьбі, сьогодні всеукраїнський турнір «Чорне море» в стінах Національного університету Одеської юридичної академії. Все це заслуга почетного гражданина міста Одеси, Одеської області Сергія Васильовича Ківалова. Чому? Тому що відкриваються клуби, відкриваються площадки, розвивається спортивна інфраструктура. І на базі Національного університету Одеської юридичної академії ми не просто проводимо турніри по вольній боротьбі. Вже два роки успішно діє клуб вольної боротьби «Планета Академія», в якому наші студенти і просто жителі міста Одеси абсолютно безплатно можуть займатися вольною боротьбою. 80 учасників з різних куточків країни – зі Львова, Харкова, Києва – приїхали продемонструвати свої сили та набуті навички за період карантину. За словами директора громадської організації «Мангуст», турнір «Чорне море» – це традиція та візитівка Одеси. Дуже важливо проводити спортивні мероприятия, праздники в місті Одеса. Чому? Тому що, дійсно, спорт він воспитує нашу молодь, він формує настоящую традицію. Неспроста. Уже 47 років підряд проводиться кубок «Чорне море» по вольній боротьбі. І я вважаю, вже як традиція стала, що цей кубок він проводиться на спортивній площадці Національного університету Одеської юридичної академії. Неспроста в цих соревнованнях приймають участь самі сильні борці. Це перший післякарантинний турнір з вільної боротьби. За словами тренера Віктора Арнаутова, усі спортсмени з нетерпінням чекали і зборів, і змагань. Напередодні тренувальні збори перед турніром «Чорне море» пройшли у Южному. Збірна команда країни в даний момент проходит учебно-тренировочный сбор в городе Южном. Поэтому все спортсмены были на учебно-тренировочном сборе и хорошо подготовились к данному турниру. Мы проходили начально-тренувальний збір в місті Южне. 10 днів були збори, хороші. Працювали такі на килимі, на технікою працювали. І також було пару таких хороших тренувань на фізичну витривалість. Навіть під час карантину спортсмени не відпочивали. Не дивлячись на те, що вільна боротьба – це контактний вид спорту, тренери знайшли вихід ситуації. Тренувались на відстані. Наші ребята тренувалися на берегу моря, вдалі друг від друга. Ми руководили ними на расстоянии, поэтому з коронавірусом в этом плані у нас соблюдались все нормы. Ну, на самом деле очень тяжело было тренироваться, так как у нас спорт такой контактный, нельзя там взять какой-то, например, там штангу или там с турником. Напередодні на базі Одеської юридичної академії був створений клуб «Планета Академія», який знаходиться в кампусі морського училища номер 3, яке входить в структуру університету. Це соціальний проект, завдяки якому працює безоплатна секція для дітей та молоді. Наразі всі спортсмени починають підготовку до чемпіонату України, який має відбутися восени, якщо, звісно, пандемія знову не внесе свої корективи.